Записи російського військового, який брав участь в окупації Херсонщини, знайшов і зберіг під час визволення області український захисник за позивним Вадимич. Згодом цей щоденник окупанта він передав волонтерам, і сьогодні трофей експонують у музеї Дніпра. Подивіться. Температура достигала 35 градусів Цельсія. Красивий горний, красивий дні напоминали мне, красивые жаркие дни напоминали мне 2019 год, когда я был курсантом. Історик і волонтер Юрій Фанигін читає короткі цитати рукопису, точніше, щоденника окупанта. Саме ці рядки, розповідає чоловік, дають змогу зрозуміти, що автор – молодший офіцер і йому не більше 25 років. Щоденник починається достатньо романтично і патетично. Тобто людина знає, куди вона їде. Знає, для чого їде, в неї гарний настрій, і в неї стоїть завдання відобразити, так би мовити, от свою мандрівку. Щоденник починається о 3-й годині дня, на День Незалежності України. 24 серпня 2022 року молодший офіцер російської армії у складі елітної бригади десантно-штурмових військ відправився воювати в Україну. Перші кілька сторінок детально все описує. Їхали через Воронеж, Ростов-на-Дону, окупований Крим і вже потім на позиції. Запис датований 27 серпня. Більш ніж красномовний. Цитата. «Впервые попав за границу. І тут, на Херсонщині, на чужій землі, йому були не раді». В отличие от россиян, украинцы не очень и рады были нас видеть. Дали слово, яке закреслено. Проезжая мимо, некоторые старались не смотреть в нашу сторону. А некоторые, наоборот, смотрели на нас с уверенным лицом и видом полным презрения и ненависти. Ненависть в очах українців – це був останній запис у щоденнику. Бойова мандрівка молодшого офіцера була недовгою. Елітну бригаду російської армії наші бійці знищили. Нашли мінне заграждення, наткнулись на танки, поработали по танкам, отошли. Потім вони по нам, потім ще ребятам досталось. Потім, як їх відбили з допомогою арти, опять пройшлись, зачистились. Знайшов труп офіцера. Видно, був ще жив, коли свої ж задавили, щоб не видав. Бо, видно, ранений був без ног. От з нього і зняв. З бійцем на позивний Вадимич, який знайшов запасник, ми зв'язались телефоном і всього на кілька хвилин, бо захисник на фронті. І обличчя з міркувань безпеки не показує. Прийшов таке удивлення, що чому українці так не люблять російських, вони ведь прийшли освобождати. Ну, що сказати, ми зробили хорошу роботу. Ще один мінус одного офіцера. Потім, коли до бійців черговий раз Юрій привіз допомогу, Вадимич рукопис передав волонтеру. Тепер щоденник окупанта у Дніпровському музеї спротиву Голодомору. Цінність є надзвичайна, тому що зараз взагалі щоденники мало хто пише, а тут людина спеціально купила крафтовий записник з цікавою обкладинкою, наполеоновські плани, красивою ручкою, вела записи. Причому такі записи, які мали писалися для нащадків. Щоб зберегти для сімейної історії власний, уявімо собі, так подвиг, ну, відображає світогляд тих, хто прийшов на нашу землю вбивати і чинити геноцид. У надзвичайну цінність цього трофея вірить і історик Юрій Фанигін. Сподівається, що вже незабаром щоденник окупанта буде експонуватися у музеї української перемоги. Це слова людини, яка пише, так, людина окупанта, вона пише власноруч, це її думки, це її особистий щоденник. І якщо в нас колись і буде створений музей перемоги, то, звісно, там така річ може бути. І вона може краще характеризувати ворога, чим уламки мін, бомб, там якісь речі, згоріла техніка. Тим часом День перемоги на фронті наближають наші незламні і нескорені. Я знаю, що ми побідемо, це точно. Може, чуть раніше, чуть позже, це не так существенно. Головне, що у нас наші сім'ї, наші люди. Поки в серцях у нас побіда є, ми побідемо. З Дніпра з вірою в перемогу Олена Медалюк, Роман Івашинов, подробиці телеканал «Інтер», «Марафон» і «Єдині новини».